Я вас постійно попереджаю про різні проблеми і ризики в зв'язку з фінансовим моніторингом, і тепер ми з клієнтами зіштовхнулися з новим ризиком, який не бачили раніше. В цьому відео розповім, що відбулося та в зв'язку з чим це відбулося, тому додивляйтесь до кінця для того, щоб бути в курсі всіх нюансів. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на ролику. Ви всі дуже добре знаєте, що при обороті 400-500 тисяч гривень в місяць, в принципі, в будь-кого, фізичних осіб, в бізнесу, юридичних осіб, ФОПів, можуть виникнути питання від банку стосовно, власне, чим займається бізнес, розказати про його походження, заповнити анкету-опитувальник і тому подібні речі. Також досить часто у простих фізичних осіб, приблизно вже навіть від 50 тисяч обороту в місяць, виникають проблеми і банки питають, чим це ви займаєтесь, що отримуєте такі гроші. У нас відбулися дві нові типові проблеми, з якими ми зіштовхнулися у зв'язку із фінансовим моніторингом при приблизно таких оборотах, яких я проговорив. Клієнт мав особистий рахунок у монобанку, отримував на нього різного роду платежі і, на жаль, його заблокували з певним часом. Коли вас банк заблокував, то насправді при сьогоднішніх реаліях повернутися назад в цей банк, попросити в нього умовне вибачення і сказати «обслуговуйте мене знову», ну, майже нереально в сьогоднішніх реаліях. Але насправді наш клієнт недовго думав, скористався акаунтом друга і встановив цей акаунт на свій телефон. Не пройшло багато часу, по цьому новому акаунті друга провели біля декілька десятків тисяч гривень і цей акаунт знову заблокували. Ну, знову ж таки, людина не розстроїлася, взяла ще один акаунт, теж встановила на свій телефон і його майже одразу заблокували. Висновок із цієї ситуації такий, що конкретно Монобанк відстежує те, де ви заходите від свого акаунту. Він вас, скоріш за все, відстежує по IP-адресі, імею телефона, а також номеру телефона, який вставлений в ваш мобільний. Тому встановлювати чужі акаунти собі на телефон в контексті Монобанку – дуже нехороша ідея. Монобанк підозрює, що це шахрайство, маніпуляція акаунтами, різного роду схеми, тому посилається на свої правила фінансового моніторингу і з радістю вас блокує повністю. Не тільки вас, але й ті акаунти, які ви використовуєте після того, коли перший основний акаунт на вашому телефоні заблокували. З іншими банками, окрім Монобанку, поки що ми з такою ситуацією не стикалися, але, скоріш за все, це нова тенденція і це буде зустрічатися в інших банках також. Інша ситуація, взагалі шокуюча, яка в нас відбулася з Приватбанком, поки що ми таке бачимо вперше, це коли людина користувалася Приватбанком без реєстрації, почала невеличкий бізнес в Інстаграмі, мала оборот приблизно 100 тисяч гривень щомісяця, це було системно. Ну, після такого обороту за декілька місяців людину Приватбанк заблокував, людина, очевидно, що не змогла пояснити походження коштів і до юристів по цій ситуації не зверталась, хоча, можливо, варто було. Проте людина, знову ж таки, самостійно не розстроїлася, пішла відкрила рахунок в іншому банку, оскільки банків ж багато, вже врахувала те, що в неї бізнес реально працюючий, приносить прибуток і зареєструвала ФОПа. Але з часом на цей рахунок в новому банку вона почала отримувати платежі, а від деяких клієнтів почала отримувати скарги, що вам неможливо заплатити. На цьому етапі вона звернулася до нас, що в неї є серія скарг від клієнтів, що до неї не всі можуть заплатити. Ми почали розбиратися із ситуацією і помітили, що Приватбанк заблокував платежі по податковому номеру на ту особу, яку він заблокував як клієнта в своєму банку. Тобто, фактично, по суті, людину вніс Приватбанк в чорний список по її податковому номеру, і якщо будь-яка особа хоче оплатити їй офіційно на ФОП-рахунок в іншому банку, то Приватбанк бачить, що цей податковий номер в них заблокований в чорному списку і просто не пропускає платіж. Хоча, знову ж таки, по факту, в людини є ФОП, вона вже платить податки, декларує доходи, навіть має РРО. До речі, якщо вам потрібен РРО, то можете скористатися чекбоксом, лінки в описі під відео. І все одно, незважаючи на це, Приватбанк блокує цю людину і, відповідно, вона має проблеми. Оскільки ви ж самі знаєте, що, в принципі, більшість людей користуються Приватбанком, і саме з Приватбанку бажають платити іншому бізнесу, платити за товари і так далі, то, відповідно, коли Приватбанк не пропускає до вас платежі, це велика для вас проблема і великий збиток. Поки що ми насправді в процесі розв'язання цієї ситуації, оскільки це зовсім свіжа ситуація, але я вас хочу зразу попередити для того, щоб ви були в курсі і, відповідно, свої ризики диференціювали. Знову ж таки, сподіваємося цю ситуацію вирішити на користь людини. Будемо оновлювати інформацію, як рухається ця ситуація в мене в телеграм-каналі, тому обов'язково підпишіться, щоб бути в курсі. І знову ж таки, хочу нагадати, що 29 жовтня стартує курс «Сам собі юрист», де великий розділ – це фінансовий моніторинг. І ми ретельно будемо проговорювати, як не попасти під фінансовий моніторинг, як вирішувати проблеми з фінансовим моніторингом. Причому я вам покажу реальні кейси, які документи готували, як думали, і до чого все це привело на основі реальних ситуацій. Тому обов'язково беріть участь в курсі, щоб
не пропустити важливу інформацію, лінк в описі під відео. І так само не переключайтесь, зразу нажимайте на екран на моє наступне відео, воно для вас буде корисним, побачимось в наступному ролику.